Новий подих старим речам або ж букфолдін. Різновид сучасного мистецтва представлено у бібліотеці Любові Забашти. Дана техніка виникла зовсім нещодавно, проте прихильників на подив знайшла зовсім швидко. До лави поціновувачів такого ремесла увійшла й наша місцева викладач гімназії номер 5 Оксана Чепурна. Своїм зацікавленням вона поділилась і зі самими учнями. Вивчаючи варіативний модуль «Друге життя старим речам», в нас стала проблема, які вироби вибрати для другого життя. Ну і крокуючи просторами інтернету, шукаючи різну інформацію, от побачила такі вироби. Старі книги, із них зроблені різні скульптури. Для початку так, я сама захопилась цим мистецтвом, зробила перші роботи самостійно, потім вже запропонувала дітям, захопила їх, так, вони побачили мої роботи, а потім вже самі шукали ідеї, знаходили їх. Техніка букфолдінг не залишила байдужими й учениць 10 класу гімназії номер 5 Анастасію Перепелицю та Катерину Руту. Їх мистецькі роботи також представлені на виставці в бібліотеці. На цій виставці представлено 3 моїх роботи, але окрім того, у мене ще 2 дома. Мені дуже подобається ця техніка, оскільки, як сказала раніше наш вчитель, це нове життя старим речам. Ці роботи дуже важливі і досить прості у виконанні. Так, на це потрібно час, але якщо тобі сподобалася ця техніка, ти обов'язково знайдеш те, що зацепить чимсь тебе. Молодь в першу чергу має звернути увагу на такий незвичайний вид мистецтва, оскільки ми майбутнє, ми маємо втілювати такі креативні, незвичайні ідеї. Працівники бібліотеки зазначають, що відгуки з приводу сучасного мистецтва отримують зовсім різні. Хтось дійсно вбачає у цьому мистецтво, а хтось все ж виступає за безпеку книжок. Наша виставка розпочинала свою діяльність досить давно, але в зв'язку з тим, що ми закрилися, в зв'язку із карантином, люди не почули про неї, не дізнались про те, що на нашому відділі діє ось така виставка. Тепер, коли ми вже відкрилися, коли люди почали приходити до нас на відділ, і ми почали прислуховуватися до їхніх відгуків. Відгуки ми почули двоякі. Одні хвалять і кажуть, що це дуже гарно, що морально зношені книги, книги, які ми викидаємо в макулатуру, можуть проіснувати далі. Окремі люди приходять і критикують, говорять про те, що книга створена для того, щоб її читати. Подивитися на виставку сучасного мистецтва «Букфолдінг» можна до кінця цього місяця. І разом із тим залишити власні відгуки про експонати. Ця виставка робить нашу залу святковою, теплою, сонячною, тому що частинка душі кожної майстрині вкладена в її роботу. Запрошуємо всіх прилучан прийти, подивитися, залишити свою точку зору, свій відгук, поділитися емоціями з нами, ми їх передаємо, ці емоції, рукодільницям, які працювали.